На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням. Вночі температура повітря становитиме 13 градусів із позначкою «плюс». Вдень потепліє до 19. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень, євро – 31 гривню 20 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 35 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 26 копійок. Євро продають за 31 гривню 57 копійок. А за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 44 копійки.